друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пам'ятаєте, наша розвідка писала про АЕС в Курську, про те, що там сверхразуми окупанти в ангарах тримають іранські безпілотники та ракети. Одної АЕСки їм мало. Окупанти вирішили, що і Ростовська АЕС та її підземні ангари, які розраховані на отримання радіоактивних відходів, чудово підходять під суперзахищений склад. Так, в принципі, логічно, ніхто в здоровому глузді диверсії на ядерному об'єкті робити не буде, але хто дасть гарантії, що та зброя там не вибухне сама? Правильно, ніхто, як пишуть ознайомлені джерела, близько першої ночі на Ростовській атомній електростанції у підземних сухих сховищах спалахнула пожежа і ліквідували протягом години. Реактор перевели в аварійний режим, а поки, якщо в Москві вибухають аеродроми чи склади з боєприпасами, ми тут ні до чого. Не треба курити на військових об'єктах і взагалі ракети на Росії. Можна купити будь-кому в будь-якому воєнторзі, це не я сказав. Що стосується Білорусі, тут питання ще складніше, каже пан Лакійчук. Україна дуже не хоче, щоб у війну втягнулася білоруська армія, не тому, що ми боїмося, а тому, що це додаткова 1000-2 ворогів, яких доведеться нищити. А для цього потрібні люди і ресурси, яких обмаль, вони потрібні на інших ділянках оборони. Отже, військове і політичне керівництво держави вважають, що зиски від знищення орків, що окупалися в Білорусі, менші, ніж втрати від прямої участі Білорусі у війні. А те, що білоруські партизани руйнують ворогу лінії комунікації, чинять саботаж, ми підтримуємо, але це їх внутрішні справи, райкова війна, стара білоруська партизанська традиція, нагадує експерта. Перенесення бойових дій на територію противника повинно мати і військовий сенс. Тобто зрив оперативних і тактичних планів противника, нанесення йому максимальної шкоди при мінімізації своїх втрат, стратегічний удар на території противника – дуже складна операція, потребує залучення великих сил та серйозної зброї, а вони нам дуже потрібні тут і зараз. Командування Генштабу знають про те, що побачити удар по лігву агресора мріють тисячі українців, але вони мають думати найперше про ефективність оборони, здатність Збройних сил вичистити мокшанське сміття з нашої землі і про збереження життів наших захисників. Поки удар відплати не на часі, з військової точки зору всьому свій час, акцентує Павло Лакійчук. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!